16 листопада близько 7.30 на 16-му кілометрі автодороги Житомир-Могилів-Подільський сталася дорожньо-транспортна пригода. Вантажівка, що рухалась у напрямку Бердичева, зіштовхнулася з рейсовим автобусом, який перевозив пасажирів із Бердичева у Житомир. Водій автомобіля вантажного не справився з керуванням. Його занесло на зустрічну смугу руху, де він зіткнувся з автобусом «Еталон» з сполученням Бердичев-Житомир. У результаті зіткнення постраждали більше 20 пасажирів автобуса та водій, 55-літній чоловік, якого, на жаль, не вдалося врятувати. 17 пасажирів із травмами різного ступеню важкості доставлено бригадами екстреної допомоги до Бердичівської міської лікарні. На місці події працювали слідчо-оперативні групи, які попередньою причиною ДТП назвали порушення правил дорожнього руху кермувальником вантажного транспорту. Водій вантажівки та її пасажиру аварії не постраждали. Чому не впорався із керуванням, пояснив журналістам. По колії мене сложила, фуру сложила по колії і винесла отак, от, як вона є, вона пішла. Більше 30 тонн. Чим я її встановлю? Сам лягу під ній. Із 8.30 лікарі Бердичівського травмпункту оглядали постраждалих. З їх слів, 9 чоловік після отриманої медичної допомоги лікуватимуться амбулаторно, ще 8 госпіталізовано у реанімаційне та ортопедичне відділення. Троє з них госпіталізовано в реанімаційне відділення, черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійні рани обличчя, прооперовані двоє. 5 чоловік госпіталізовано в ортопедичне відділення, троє госпіталізовано і молодий чоловік чекає оперативне лікування, на даний час готується. Троє потерпілих були госпіталізовані в відділенні реанімації, всі з черепно-мозковими травмами, знаходяться на етапі діагностичних обстежень. Як довго вони можуть? Все буде залежати від перебігу хвороби, від можливих ускладнень, які можуть виникнути. Прогнозувати щось дуже важко. У реанімаційному відділенні серед трьох потерпілих і студентка одного із житомирських вузів. Із її слів, значний удар водій узяв на себе. Пасажири автобуса до обласного центру їхали кожен у своїх справах. Хтось на навчання, хтось на роботу. Більшість дрімали, була рання година. Я сидів в самому кінці автобуса і якраз в цей момент я спав. Тому що вже буквально півдороги ми проїхали і я очнувся від того, що я вибив перило і оказався вже на ступеньках. Начались крики і почали відкривати двері. Вибратися з автобуса Юрію допомогли вже друзі, і вони разом, не чекаючи швидкої, самотужки дістались лікарні. Якраз їхали, друзі на другій машині їхали. То вони встановилися біля і нас підібрали, тому що було кровотечення сильне. То я добрався своїм ходом. Тобто ви і швидкої не були? Ми вийшли з автобуса і одразу ж спинили машину. Олександр, як і багато пасажирів автобуса, усю дорогу дрімав. Прокинувся від різкого болю у голові. Мене товариш на двір виволік. Бо кров йшла сильно, мене звели. Витягували всіх, кого могли там. Наразі відомо, що медики борються за життя іще одного з пасажирів – 37-річного житомирянина, який у момент дорожньо-транспортної пригоди знаходився найближче до водія. Він із тяжкими травмами у реанімації обласної лікарні. За фактом ДТП, у якому постраждала значна кількість людей, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Триває з'ясування усіх обставин трагедії. А у Бердичеві вже думають над тим, як допомогти родинам потерпілих.